Доброго дня, це 5B News. Я цик Туріас Марія, і сьогодні я буду розпитувати учнів Європейської школи Михаїл, ким вони хочуть стати в майбутньому. Доброго дня, Андрій. Ким ви хочете стати у майбутньому? Я хочу щось в області генетики, тому що це дуже цікаво. Дякую. А чому саме? Тому що зараз є така технологія по клонуванню тварин. Я зможу відродити вимерлі види тварин. Привіт, Ваня. Ким ти хочеш стати у майбутньому? У мене є два варіанти. Я можу стати шоуменом або бізнесменом. То я хочу створити свою компанію стосовно гаджетів. Привіт, Даш. Ким ти хотіла б стати в майбутньому? Привіт, я б хотіла стати, у мене є два варіанти, перший варіант, це я хочу стати блогером популярним дуже, а другий варіант, я хочу стати дизайнером. Які б речі або меблі ти б робила? Я просто робила гарні картини або карти, тому що цим займається мій тато. Клас, а блогером ти б стала на яку тему? Ну, не знаю, на всі теми, мабуть. Ну, просто те, що є в звичайному каналі у блогерів. А як ти назвала свій канал? Єдь Холодаша. Привіт, Вадим. Ким ти хотів би стати в майбутньому? Ну, мабуть, я хотів би стати архітектором або географом якимось. Адже, ну, архітектура – це прикольно. Я люблю всяке таке чертити. І карти я теж люблю малювати або просто роздивлятися. Мені це подобається. Що ти зараз робиш для того, щоб стати професіоналом в цій справі? Ну, зараз я всякі мапи малюю. І в травні у нас буде ярмарка шкільна. І ми будемо продавати свої товари. То я буду свої карти продавати моєї ж... від моєї руки. Я б хотіла зробити свою гру і продати за 1 мільйон. Ну, а на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. З вами була цик Туріасна Марія. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До побачення!